Привіт, друзі! Ми знову зустрічаємося з вами. Ну, я домовлялася. Так, домовлялася вже. Зараз, секунду. Так, друзі, ми продовжуємо. Ми продовжуємо нашу тему. І давайте... Ой, my fly high diary. Мій щоденник навчання. Fly high. Short and right. I've got long arms and my hands are big. Тут треба написати my. We haven't got new car правильно. Our car is old. He's got new bike. His bike is fast. Так. She's правильно, she's pretty and hair. Тут правильно, hair, кажете. Hair is long. Elephant are green and are and big. Що тут треба стати? Правильно, they are big. You are short and... Правильно, тут треба стати you. Fit and small. Так, зараз ми будемо з'єднувати. З'єднуємо. Ну, перше з'єднали. Слон належить до цирку. Хлопчики до повітряного змія. Дівчинки до кубка танцівниці. І ту дівчинку до заколки. Hair slide. Ми ще вроді мене... А, вчили вже до слова hair slide. Заколка. Right, have got, has got, or haven't got, hasn't got. Нам треба написати have got, hasn't, has got, or haven't got, hasn't got. Або haven't got, hasn't got. Давайте. He has got a car. Він має машинку. Так, має. He hasn't got a train. Take a train. У нього м'яч, то є собаки. Чи там собака? Так, собака. Ой, то двоє разів про того хлопчика. В того хлопчика немає поїзда, ні. It hasn't got an apple. Немає. Ну, нам переплутали щось. Воно має м'яч. Собачка. It has got a ball. Собачка має м'ячик. Тепер про дівчинку. She has got a radio. Вона має радіо. Так. She hasn't got a computer game. Та яке ж воно має computer game? Та радіо. They haven't got bike. Вона не має велосипеда. They haven't got a rollerblades. Вона має коньки. Так, і ми до четвертого завдання. Ви теж маєте пограєтеся якимись друзями, з братиком, з мамою чи з татом. Можете пограти в будь-який час. Ну, я вам скажу абсолютну гру. Дивіться, як ви маєте казати. He's got, наприклад, short hair, he's got brown eyes, he's got a big mouth, it's number two. Це номер один. А давайте я вам загадаю і хтось з вас відповість. Давайте. Так. She's got. Давайте. She's got blue eyes, big nose, long hair. Який номер? Правильно, номер 5. Обвели собі перше то. І ви можете так загадувати всяке і загадувати. Загадувати якісь з цих. Можете навіть старих дідусів чи бабусів якихось, прабабусь, всяких своїх. Давайте цим потім, давайте переступаємо до другого завдання. What about you, right? Yes, I have or no, I haven't.
Давайте. Have you got long hair? No, I haven't. Я не маю, довгі очі. Ні. Вуха. Sorry. Не маю. Have you got short hair? Тебе є коротке волосся? Yes, I have. Ну, я ж вам казав тут, там, де, не пам'ятаю, де, в activity book, я маю коротке там. Have you got a small mouth? Я маю маленький ротик. Ну, давайте буде yes, I have. Так, я маю. Yes, I have. Так, я маю. Have you got blue eye? No, I haven't. Have you got a feet? Я маю стопи, великі стопи. No, I haven't. Ні, не маю. Ви маєте написати про себе. Написати про себе. Project. Зараз я вам покажу, як ви маєте приблизно малювати. Отак ви маєте, наприклад, написати. What my name is Nazar. I'm a boy. I've got brown hair, small ears, small mouth, and green eyes. Отак ви маєте, наприклад, написати за спішу. От так, той малюнок. Певно, ви бачите. Вот. Всем пока.